Добрий день! Сьогодні говоримо з гінекологом-хірургом Юрієм Марченком. Юрію, скажіть, будь ласка, ми обговорюємо міфи про вагітність, і виникло таке питання, чи можливо завагітніти, якщо жінка не відчуває оргазму? Оргазм – це фізіологічно обумовлений процес, який закінчує статевий акт. Це психоемоційний і фізичний екстаз організму під час статевого акту. На процес запліднення він не впливає. Чому? Тому що навіть без оргазму сперматозоїди можуть пройти шийку, матку, труби, і якщо жінка знаходиться в фазі овуляції, менструальний цикл в фазі овуляції, то запліднення може відбутися. Але оргазм допомагає пройти шлях від піхви до труби швидше. Чому? Тому що відбувається релакс тазових органів, релакс матки, релакс судин, поновлюється кровообіг, і тоді цей процес іде набагато легше. Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, чи впливає на процес запліднення обрана поза? Тут є певні поправки на те, в якій анатомічній позиції знаходиться матка. Кут між шийкою і маткою, куди він відкритий, до передньої стінки піхви, до задньої стінки піхви. Є такий термін, як російською назвучить семінна лужиця. Тобто шийка матки має бути прям опущена в кількість сперми для того, щоб відбувалось проникнення сперматозоїдів через шийку матки в порожнину матки. І якщо у жінки шийка матки допереду, то відповідно треба і позу вибирати таку, щоб концентрувалась сперма, концентрувалась в верхньому склепінні, не в задньому склепінні, як у більшості жінок, а в верхньому склепінні. Буває так, що шийка матки з певних причин вона відхилена в якусь бокову сторону, вліву чи вправу. То відповідно, тоді гінеколог під час досліду, під час обстеження дає рекомендацію, що в вашому випадку потрібно, щоб статевий акт відбувався от в такій позі. І що має бути, що має відбуватись після статевого акту? От, там, берізка на животі, спать на правому боці, на лівому, це теж має значення. Суттєво воно може не поправити ситуацію, якщо у пари є фертильна слабкість, але рекомендації все ж таки такі даються. Зрозуміло, дякую. І скажіть тоді ще, будь ласка, чи можливо якось не те, щоб обрати стать дитини, але погратися з тестами на овуляцію таким чином, щоб була, скажімо, більша ймовірність народити хлопчика або дівчинку, залежно від бажання батьків? Ну, якщо в сім'ї 5 дівчаток, то батьки вже там придумують різні штуки, штукенці такі там, і читають, і до овуляції, після овуляції, під час овуляції, там утримуються, вже що тільки не роблять, тільки щоб народити хлопця. Але іноді буває, що кількість сперматозоїдів у чоловіка з X-хромосомою в рази більше, чим з Y-хромосомою. Відповідно, і стать дитини буде обумовлена кількістю оцих от сперматозоїдів. Є чоловіки, які майже дуже в маленькій кількості дають сперматозоїди з X-хромосомою, вони можуть народжувати в більшості випадків тільки хлопчиків. І точно так же і навпаки. Переважно у чоловіків сперматозоїди з Y-хромосомою. От. Тобто чому? Це хлопчик? Це хлопчики, да. Тому що жінки – це суто X-хромосома, а стать дитини – це більше відповідальність за стать дитини – це батько. От. Але він на це не може повпливати ніяким чином, тому що навіть якщо є такі дослідження, що якщо сперматозоїд з X-хромосомою, він повільніший, але живе довше, то відповідно можна запліднитись дівчинкою. А сперматозоїди з Y-хромосомою, вони сильніші і швидше, але недовго живуть. І відповідно можна, якщо в день овуляції, то це буде хлопчик, якщо
за день до овуляції, то там буде це дівчинка. Ну, я думаю, що у кого 5-6 дітей, вони і одної статі. Вони, в принципі, теж це пробують. Тому для визначення статі, от якщо суворо потрібна хлопчик або дівчинка, використовують допоміжні родотехнології, але в природних циклах і в природних спонтанних запліднях це ніхто не використовує. Тобто, що Бог дав, то все в торбу. Зрозуміло. Дякуємо вам за увагу, бажаємо міцного здоров'я.